День 22 травня розпочався із несподіваних та приємних новин з Росії. У Москві раптово загорівся військомат, от у Білгородській області з самого ранку повідомляють про обстріл багатьох населених пунктів. Також стало відомо про знищення одного прикордонного пункту в області. Росзмі пишуть, що невідомі сили нібито накривають артилерією конкретні точки і вже охрестили ці події контрнаступом на Білгород. Напередодні ж добровольці Легіону «Свобода Росії» записали відео на фоні російських населених пунктів. Ну що ж, РДК знову на родині. Ми вдома. Время боротьби за свободу Росії настало. «Свобода Росії» – це російський легіон ЗСУ, який сформувався у березні минулого року. Він входить до Інтернаціонального легіону ТРО України та складається з російських добровольців. Диктатурі Кремля прийшло час положити кінець. Спасибо всем тем, кто поддерживает нас, кто отправляет нам донаты и курит там, где надо. Ваша поддержка – это то, что каждый день напоминает нам о нашей финальной цели на Красной площади. Будьте смелыми и не бойтесь, потому что мы возвращаемся домой. Тож у білгородських пабліках сіється паніка та заклики про евакуацію з прикордонних сіл. Тим часом губернатор області Гладков заявив, що усе це – інформаційна атака. Офіційних коментарів від України не було. Росія ж продовжує бити по території України ракетами. Уночі масованого удару зазнала Дніпропетровщина. Над областю збили 4 крилаті ракети та 15 безпілотників. Пошкоджені будівлі рятувальників, 20 одиниць спецтехніки, одне з підприємств та приватні будинки. Постраждало 8 людей, 2 жінок у лікарні. Київ уночі атакували безпілотники. Наша ППО знищила усі випущені шахеди. На щастя, у столиці обійшлося без жертв. Ну а на Херсонщині наші захисники знищили російський винищувач Су-35. Крім того, на металобрухт перетворилися ще 2 ворожі танки, 9 бойових броньованих машин, 20 артсистем і не тільки. Також ЗСУ вчора ліквідували 720 окупантів. Ну і найбільші втрати вороги несуть у Бахмуті. Нині там складна ситуація і тривають важкі бої. За інформацією ЗСУ, просуваючись флангами, наші захисники наближаються до взяття Бахмута у тактичне оточення.